Зазвичай я розповідаю вам про тих, хто бере хабар. Багатьох же турбує питання, а що стається із тими, хто підсовує данину? Здебільшого працює така схема. Певний посадовець незаконно вимагає з людини гроші. Вона скаржиться на нього у відповідні органи і, вуаля, здирника затримують на гарячому. Якщо ж людина сама хоче тихенько прокрутити дільце, відраховуючи купюри посадовцю, то на неї теж чекають кайданки та звинувачення. Так сталося на Дніпропетровщині. Жителя Кривого Рогу поліцейські запідозрили у тому, що він залучав до вчинення злочинів неповнолітніх. Викрутитися вже не було як, смаленим пахло за версту, тому 30-річний чоловік пішов на крайні міри – підкуп слідчого. 35-річний капітан поліції розповів, що до нього звернувся один з місцевих мешканців, якого підозрюють у причетності до втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Чоловік запропонував слідчому $500 США за те, щоб його не притягували до відповідальності. Коли ж підозрюваний приніс означену суму, на нього вже чекали правоохоронці. Тож до свого першого звинувачення зловмисник тепер має ще одне. За спробу підкупити слідчого йому загрожує до 8 років ув'язнення. Також у нього можуть конфіскувати майно. Доки один слідчий Дніпропетровщини клятвенно не переступає межу закону і його совість та руки лишаються чистими, інший працівник поліції цієї ж області сам буквально витрушував з людей гроші. Черговою жертвою його ненаситності став 26-річний чоловік. Працівник Новомосковського відділу поліції натякнув йому, що може посприяти поверненню вилученого автомобіля та навіть допоможе уникнути кримінальної відповідальності. Однак таке взяття під крильце не благодійне, а має свою ціну – $3,500. Передача коштів відбулася неподалік відділу поліції у службовому автомобілі поліцейського. Однак отримані гроші майор поліції використати не встиг. На місці події він був затриманий. Чоловіка в прямому сенсі спіймали за руку. Погляньте, так його тримали, доки поліцейські проводили обшук та все детально фіксували. Можливо, вже скоро ось так за рученьку його проведуть і в залу суду. До початку вступної кампанії для абітурієнтів залишилися лічені дні. Однак деякі посадовці не стали цього чекати. Надто вже розігралася хабарницька жилка. У передчутті, можна сказати, свого золотого часу, коли до навчальних закладів хлинуть потоком майбутні студенти, а з ними і грошики їхніх батьків, держслужбовці із Івано-Франківщини вирішили підготуватися наперед. Аби справи йшли краще, керівники-здирники із двох навчальних закладів області домовилися об'єднати свої зусилля. Встановили послуги і ціни. Так, аби кохане дитя гарантовано було зараховане на перший курс ще й на державне місце, батькам потрібно розкошелитись на $800-900. Певно, комусь такі побори явно стали не до душі і хабарників викрили. Одного із них правоохоронці взяли по підрученьки прямо у службовому кабінеті, а от іншого довелось виводити із його ж автомобіля. Щоправда, від'їхав посадовець, аби забрати жадану валюту зовсім неподалік від свого рідного навчального закладу. Працівникам освіти загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. Думаю, для інших керівників вищих навчальних закладів це стане хорошим прикладом та засторогою. Недарма ж, бо у народі існує мудрість – ліпше вчитися на чужих помилках. А от у Миколаєві на хабарних грішках затримали працівника Державного агентства рибного господарства. Мабуть, гроші їм були ой як потрібні. А до відповідних місцевих підприємців годі було прискіпатися. Все у них добре і по закону. Ну і як корумпованому посадовцю жити в таких умовах? Ніякого тобі розвитку чи перспектив, а хочеться ж і будинок розкішний, щоб всі сусіди заздрили, і машину новеньку, та й відпочити не на дачі в селі, а десь на території заморських країн. Так чоловік роздумав над своїм гірким становищем і зрештою зметикував, як його змінити. Достатньо лише самому вставляти палки в колеса підприємців, а потім самостійно їх і прибирати. Тільки за гроші. Ось що повідомили на офіційному сайті Нацполіції. Він штучно створював перешкоди у роботі суб'єктів господарювання, які легально здійснюють свою діяльність. В подальшому вимагав від них неправомірну вигоду за невтручання та неперешкоджання. Кошти підприємці повинні були сплачувати щомісяця.
Такого працівника добре характеризує жартівлива українська пісня «Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю». От тільки така його схема діяла недовго. На черговому хабарі у 10 тисяч гривень чоловіка затримали. Я сподіваюся, що на місця цих посадовців прийдуть більш гідні люди. А кожний, хто простягає руки за хабаром, чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково надінуть кайданки.